Використовуються у рослини всі частини рослини. І коріння, і листя, і плоди, і плодоніжки. А і дуже цікаво те, що у плодах, за що вони дуже цінуються, як лікарська рослина, і як рослина, яка омолоджує організм. Міститься 7 таких амінокислот, яких практично нема у інших плодів. І саме за цей показник його цінують. Багато антоціанів, катехінів, флавоноїдів, тобто висока антиоксидантна активність. Насінинка, вона теж має лікарські властивості, то можна його насіння висушувати, подрібнювати і таким чином використовувати для, можна до тіста додавати або до якихось кондитерських виробів. В листках вітаміну С, в літній, от зараз в цей період є 30-33 міліграми відсотки, це небагато. А восени 250-300 міліграми відсотків, тобто в 10 разів більше, ніж зараз. Через те листки використовуються для виготовлення чаїв. Плоди можна варити, сушити, в'ялити. Це такі, як родзинки, висушені родзинки, дуже цікаві. І вино, яке з нього роблять, специфічний аромат і надзвичайно смачне. Ну, тепер уже, мабуть, відійшли вже мода на варення там, хоча я вважаю, що вино незамінне з цього, дуже пікантне і дуже цікаве. Заморожуємо, і ми досліджували біохімічний склад плодів до заморожування свіжими і замороженими через рік після заморожування. Практично при заморожуванні на 80% залишаються властивості, біохімічні властивості, тобто зберігаються ті речовини, за які плоди цінуються. Так що заморожувати треба, але й висушувати треба листки, плоди, і варити, і вино робити. І обов'язково із листків, із засушених плодів можна робити настоянки, наливки, відвари і просто пити. Через те, що дуже вони корисні для організму. Дуже цікава рослина з біохімічної точки зору. Тут і велика антиоксидантна активність, тобто оздоровлювальний, омолоджувальний ефект для організму. Найцікавіше це особливості, це діабетичні, при діабеті, очищення судин, кровотворна рослина, бо антоціанів багато, флавоноїдів, катехінів. Ну, рекомендувати ми не маємо права, бо це треба бути медиками, але зважаючи на те, що її японці вважають, що це рослина, яка омолоджує людину, яка омолоджує організм, я вважаю, що треба їсти стільки, скільки дозволяє урожай, який на ділянці можна місяць споживати. І вони прив'ялюються на рослині, вони не опадають. Прив'ялюються, і вони, як сушені, можна збирати, їсти їх по можливості, якомога довше.